2024 рік. Що це за рік? Що на нас чекає? Ахо, моє я, вітає ваше я. Якщо тема цікава, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А ми поїхали за поясненнями, так? Я б хотіла нагадати, що грудень місяць – це місяць, який завершує рік і починає зиму. З точки зору нумерології, цифра 12, геометрично – це коло. А по цифрі коло – це нуль. І тому ми знаємо, що в цей місяць ми всі прагнемо ніби підвести певні висновки, зробити якісь певні сортирувальні клінінгові процедури задля того, щоб щось завершити і підготуватися до чогось нового. Але цей рік він особливий, тому що ми знаємо, що ми на порозі великого переходу, ми вже з вами переходимо, не дивлячись на те, що календарно 2000-ні роки почалися з 24 вже виходить років тому, так як в нашому світі світанок не наступає за одну хвилину, так само і ніч не приходить за 10 секунд. На все є свій час. Тож ми зараз з вами проходили певні етапи, і зараз вже заходить той самий світанок, який приносить нові енергії. Ми знаємо, що 2024 рік – це рік дерев'яного зеленого дракону. Що таке ієрарх, який править тим чи іншим роком? Це певний спектр певних енергій, які добрі для одного і недобрі для чогось іншого. Тож, одне фокусування в нас буде на драконі, інше на тому, що це не просто дракон. Це дракон зелений і дерев'яний. Так як ми з вами використовуємо східну традицію, то у даосів дуже добре описані ці елементи. І дерево, якому притаманний зелений колір, це в колі осин, це початок, це весна, це розквіт, це та квітка, яка пробиває через замерзлу землю, через сніг собі життя. Тобто це життя, яке народжується. І, до речі, 22-12 в грудні місяці цього, звичайно, щороку, буде зимове сонцестояння. І це час народження непереможного сонця. Тобто зараз заходить певна енергія, яка буде вже на весіннє рівнодення тою квіточкою, тою силою, тим спектром, який заведе нам цього зеленого дракону. І тепер давайте подивимося, що ж це за істота, що вона нам несе, тому що розпакувавши цього ієрарха, це програмний код першопочатків, ми зможемо з вами зрозуміти, які енергії будуть мати підтримку і які процеси будуть для нас важливими. І так, дракони – окрема історія в людстві. Немає жодної цивілізації, жодного етносу, жодного народу, в яких в билинах, в казках, в оповіданнях не описувалися ці істоти. І ми дивимося з вами і бачимо, що про них розповідають як про мудрість, як про гідність, як про честь в інших, що це злодії, що це вороги людства, що вони сильні, потужні, хитрі і дуже часто стають на стороні зла, то ми можемо сказати, що дракони бувають добрі і погані, як і люди, але наш дракон зелений і дерев'яний, да, а це ріст, а це пізнаюча природа, а це юна душа, а це зелена травинка, а це творчість в своєму первинному взагалі імпульсі. Тому ми можемо казати, що ця сила, яка зараз заходить у 24-му році, вона несе життя. І є багато історій, що в свій час на планеті Земля ще до людської цивілізації передувала цивілізація драконів. Вони жили на великих деревах, і ніби від цих дерев зараз залишилися тільки такі пеньки. Це гори, які ми з вами бачимо. І описується багато із того, як вони народжували, як вони жили. І навіть ми ще знаємо, що недавно в наших казках розповідали, що вони навіть пробували паруватися з людьми, якось з ними спілкуватися.
спробувати жити. І ми не знаємо, наскільки це правда чи неправда, але ми точно знаємо, що людина, яка досягає певного рівня розвитку, всередині себе пробуджує дракона. Тож я вірю, що це буде рік пробудження, пробудження сили, яка всередині. І так, дракон – це непогано і недобре, хоча у нас зелений дерев'яний дракон. Дракон – це сила, яка підпорядковується кому, і у дракона є своя пара. В Китаї, який дуже добре зберіг усі традиції і знання, і навіть вважають, що вони являються нащадками драконів, сам правитель являється імператором дракона, його трон являється троном дракона, його сім'я являється представником сім'ї дракона. І вони почитають дракона як творця, як бога, який править небом, дракони вміють літати землею, дракони, вони якби повелителі гір, печер, суші і води, тому що він вміє і дихати під водою, і на землі, і в повітрі бути володарем. В нього є дружина, він імператор дракон, а імператриця дракона – це птиця Фенікс. Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева. І якщо ми говоримо про те, що у людства на планеті Земля в усіх традиціях практично так чи інакше є ці містичні істоти, але в нас безпосередньо Схід, Китай як таковий, він як такий, він нам асоціюється з драконом, то птиця Сва являється представительницею, першопочатком того аспекту божества, який в Китаї почитають як птицю Фенікс, і як птицю щастя, тому що той, хто переродився, той, хто зміг свого дракона підчинити, той, хто зміг цю силу, яка в усіх трьох світах, да, якщо вона не підпорядкована доброму жіночому началу, то вона тоді буде розгульною і не підконтрольною, то якщо він в служіння своїй імператриці, і ця імператриця як лотосна Гуан-Ін, яка є обособленням Сарасваті індійської, то вони либіді, і в них тотемні їх тварини либіді, і ми знаємо, що і візіди є либідині крила, і в інших божеств шумерських і інших є так чи інакше артефакти, факти того, що первинна богиня – це богиня з крилами лебедя, то безпосередньо наша з вами традиція каже про те, що першопочаток великої Сва, великої мудрості, великої Софії є Божа слава, є Боже світло. Тож в 24-му році єднаються цих два аспекти – славного дерев'яного дракону, який буде служити життю. І відповідно буде нещадний до всього, що не життя, і до всього, що життя, щоб цю квітку провести через мерзле, через штучне, через забетоноване. І тому будуть ці спектри дуже добре розкриватися для людей добрих, для людей гідних, для людей славних і для тих, кому він несе особливий покров. Ну, як ви зрозуміли, це Україна. І, до речі, це люди, яким в 24-му році виповнюється 12, 24, 36, 48, 60, 72 і 84 навіть роки. А я хочу вам зробити невеличкий опис цього багатоспектрального спектру, тому що це єдина містична істота, і це такий ієрарх багатоспектральний, який закладає зараз основи. І я хочу прочитати вам, як в Китаї описують дракона-імператора. У нього голова, як у верблюда, роги, як у оленя, очі, як у демона, луска, як у карпа. До речі, оцих частинок луски, да, чешуєк оцих, повинно бути 81 або 117. Відповідно, це такі священні числа. Да? У нього кігті, як у орла, лапи, як у тигра, вуха, як у корови, і шишка на маківці, яка дає змогу літати без крил, тобто це містична істота. Взагалі, дракон – це символ здоров'я, символ життя і символ щастя. Тож, виживе,
і отримає підтримку усе, що слугує цьому спектру. Тож не лякаємося, а відповідаємо, видихаємо, випромінюємо те, що ідентифікує нас як гідних пройти в портал цього нового, гарного, щасливого світу, в якому правлять імператор, імператриця, священний дух і велика матриця, мати Сва, яка зараз набирає сили, яка зараз заходить на планету, щоб діти не були сиротами, щоб діти знали, що таке жити з матір'ю і з батьком, щоб були розумні, щоб були мудрі, щоб були смітливі, щоб були кмітливі. І зараз в цей етап жатви, коли наша жатвиня відділяє, кого направо, кого наліво, дивиться, де треба ще луску якусь з насінини зняти, подивитися, чи не згнило там те зерно, чи воно ще є, чи його треба полікувати, чи його треба зараз вже запустити в якийсь процес, ви знаєте, те підсушують, а те провітрюють, а те ще щось готують до того наступного кроку. Тож це місяць трансформації, час трансформації і часи великої епохи перевтілення і оживлення людства через його улюдяність. То, що таке нас чекає 24-й рік? Пишіть, якщо це цікаво, я тоді хочу наступного року вам провести такий невеликий лікбез, лекцію, як за допомогою феншуй, у нас вже є ці калькулятори, вони прямо на наших сайтах, вони безкоштовні, подивитися свої стихії і подивитися прогноз, як цей рік буде для кого з вас, який місяць, коли буде. Тому що це така певна навігаційна карта, коли ось цей день і оцей місяць добрий для ось цього, а ось в цьому не треба це робити. І там дуже-дуже буде легко. Все. Ми проведемо такий невеличкий семінар, безкоштовний, ознайомчий, тому що це інструменти, які нам будуть допомагати краще, ніж місячні календарі, чи як стоять, які зірки. Сьогодні все наскільки утончується, що треба дивитися на цифри, треба дивитися на енергії, на їх співвідношення. І даосизм залишив нам величезну допомогу в цьому місці. Тож, якщо цікаво, пишіть коментарі, щоб вже підготуватися до цього семінару і врахувати всі ваші побажання. А я нам всім бажаю, щоб 2024 рік, який почнеться 10 грудня, саме тому ми пізніше трішки розповімо вам, приніс з собою те щастя і ту силу, яка здатна реалізувати це для тих, хто готовий йти шляхом птиці Фенікс, розкривати свої крила і сяяти на цей світ.